Кремлівський пропагандистський наратив про денацифікацію виринув і на Балканах. Його озвучила президентська партія у Сербії. І все це відбувалося на тлі загострення конфлікту на півночі Косова. Мешканці Косівської Митровиці, де проживають переважно етнічні серби, напередодні почали встановлювати барикади, а також вмикати сирени повітряної тривоги. А місцеві церкви дзвонили у дзвони, як наприкінці 90-х, коли повстання етнічної албанської більшості на території Косова спровокувало криваве придушення сербами. Поліція повідомила про стрілянину в кількох місцях. Чому це сталося, розбирався Олександр Мужичук. Уряд Косова звинуватив сусідню Сербію у спробах дестабілізувати ситуацію в частково визнаній республіці. Через заклики сербських радикальних політиків етнічні серби, які проживають на півночі Косова, блокували дороги та відкривали стрілянину. Також вили сирени повітряної тривоги. Обурення косовських сербів викликане рішенням влади Косова через 14 років після проголошення незалежності відновити власні національні документи та номерні знаки. Місцеві власники авто із сербськими номерами за новими правилами мають переоформити їх на косовські, щоб потрапити на територію країни. Також до Косова не можна в'їхати, маючи лише сербське посвідчення особи. Такі ж правила вже діють у Сербії стосовно косоварів. Щоб зупинити протести, влада Косова сьогодні вночі оголосила про відтермінування вимог на місяць. Це рішення привітали в ЄС. Вітаємо рішення Косова перенести заходи на 1 вересня. Очікуємо, що всі перешкоди будуть негайно ліквідовані. Відкриті питання слід вирішувати в рамках діалогу за сприяння ЄС та зосередити увагу на нормалізації відносин між Косово та Сербією, що необхідно для інтеграції до ЄС. Сербія, як і Росія, не визнає незалежність Косова і тому вважає Косовську Митровицю своєю територією. Сербські активісти у місті закликають місцевих не здаватися і залишати сербські посвідчення особи, а в партії президента Сербії почали погрожувати всім Балканам кремлівськими пропагандистськими штампами. Мені все більше здається, що Сербія буде змушена почати денацифікацію Балкан. Я хотів би помилятися. Нагадаю, Косово вийшло зі складу Сербії у 2008 році. Його незалежність визнали 116 країн, серед яких США та більшість держав ЄС. Однак Белград досі не визнає незалежність республіки, попри спроби Заходу нормалізувати діалог. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.